Знаменитий комедійний актор, зірка фільмів «50 перших поцілунків» і однокласники Адам Сендлер рідко з'являється у об'єктивах папарацці. Актора вважають справжнім домосідом, а сам він вважає за краще проводити вільний час із сім'єю. А тим часом дочки Адама підросли і вже щосили демонструють свої таланти. Нещодавно 13-річна Седді і 10-річна Сайні виступили на благодійному концерті, заспівавши відому пісню Тейлор Світ «Лавер». У мережу потрапило відео із заходу. Адам Сендлер акомпонував дівчаткам на гітарі. Публіка раділа від захвату і довго не відпускала. Сімейне тріо зі сцени на благодійному вечорі також були присутні відомі зірки, такі як Сінді Кроуфорд, Джулія Робертс, Шон Пен, Кортні Кокс і Келлі Куоко.